Вітаю, ютуб-канал «Чорна лампа», мене звати Валерій Калниш, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Якщо ви це не зробили, підпишіться, будь ласка, зараз, ставте вподобайки, ставте нагадування, щоб, як тільки будуть з'являтися нові відео, ви були про це поінформовані. Думки в голос, і якщо можна так сказати, підсумки. До речі, підсумки... Якщо ви помітили, на каналі я виставляв «Говорить з Традком», намагався в щоденному режимі. Я зрозумів, що цього робити не варто, тому будуть тільки підсумкові випуски. За тиждень, дивіться їх по суботах, то можна запланувати цей такий собі інформаційні військові підсумки. Вони будуть виходити по суботах, тож ставте нагадування там. Що стосується загальних якихось думок, то мені здається, ми зайшли, як це не дивно, в час визначеності. Дуже багато питань, якими ми ставили один одному собі, що буде далі, воно, здається, прийняло саме на цьому тижні якісь образ зрозуміло. Це не говорить про те, що вони стали добрими, але стало більш-менш зрозумілим, чого чекати. По-перше, і ми, і наш противник готуються до чергової атаки. Це можна назвати контрнаступ з нашого боку, це можна назвати наступ з боку, як то кажуть, противника, і так чи інакше наш ворог готується наступати, ми також готуємось наступати, ми готуємось до звільнення наших територій, і це буде мати якусь чергову вісняно-осінню кампанію. Вона такий собі вигляд буде мати. Про це, зокрема, сказав президент Володимир Зеленський. Давайте почуємо. Це його інтерв'ю, фрагмент його інтерв'ю з американським телеканалом CBS News. Ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії. І це може бути кінець травня, може бути червень місяць. І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати. Тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували, вони тримають за нас кулаки, як то кажуть, і кажуть, окей, у вас є сили. Ми кажемо, ні, нам треба зараз допомога, зараз для того, щоб готувати відповідні бригади, яким прийдеться воювати за нашу землю. Особливо в момент контрнаступальних дій, які Росія хоче почати. Ну, ось така ситуація. Так, ми дійсно про це знаємо, про те, що буде наступ, ворог готується. Вторая новина в цьому контексті – це указ, який Путін підписав ось в день, коли я записую це відео. Він підписав наступний наказ. Ось він. Мова йде про те, що з 1 квітня по 15 липня буде призов москалів в возрасті от 18 до 30 лет, не перебуваючих в запасі і підлежащих в соответствии бла-бла-бла-бла-бла. Призыву на военную службу в количестве 150 тысяч человек. Це призов, і про який говорили, хоча до того, це мобілізація. Ну, давайте відверто скажемо, це мобілізація, яку проводить Путін. Здається, це найбільша мобілізація, яка одночасно була оголошена 8 років, якщо я не помиляюсь, тому була оголошена мобілізація, тоді був призов 155 тисяч. Так, зараз 150.
Що теж зрозуміло. Скоріш за все, логіка з ними буде наступна. Навіть на Росії вони час від часу, скажімо так, намагаються зберігати якесь обличчя по відношенню до новприбулих і не відразу їх відправляти на передову. Але, підкреслю, це час від часу. Скоріш за все, більшу частину, ну, можливо, 1100, вони захочуть законтрактувати, перевести їх в розряд контрактників, і це дасть вже можливість, зберігаючи, як би так, як що можна так взагалі сказати про москалів, зберігаючи обличчя, відправити їх одразу на передову. Одразу на передову і там мінімальне навчання, там тиждень-два, чи можливо і без нього. Я бачив полонених, які розповідали про те, що їх прийшли до села, спакували, посадили, перевдягли, і вже за там тиждень вони були на передовій. І все, жодного навчання не відбувається. Але ми розуміємо, що ось зараз піде знову чистка, знову будуть брати цих молодиків. Це перший призов на Росії після зменшення цього терміну призову. Вони зменшили там, здається, до 27 років. І ось в його він буде реалізований. Тобто плюс 150 тіл буде набрано. Звичайно, це будуть, скоріш за все, ну, точніше, не скоріш за все, зрозуміло. Росія, вона ж доволі структурована, так, мається на увазі соціально. І це будуть здебільшого сільське населення без вищої освіти, це будуть ті, хто не зміг відмазатись, ті, в кого немає папіків, звичайно, там діти депутатів, сенаторів, будь-якого шишки, звичайно, вони на цю війну не підуть, але будуть брати те, що, як там говорять, з соціальних низів. Це перша визначеність. Тобто всі готуються до операції, так, яка, скоріш за все, почнеться в травні. А по-друге, ніхто цього вже не приховує, в тому числі і Україна. В тому числі і Україна, тому що це відкрита інформація, я не відкрию якоїсь там таємниці, що ті бригади, які стояли, зокрема, на Авдіївському напрямку, вони зараз відведені. Вони відпочивають, вони докомплектуються, будуть повертатися і все таке інше. Коли ми бачимо, і це також визначеність, так, ми розуміємо, що це не ті хлопці, дівчата, які там з початку війни знаходяться на нулі. Ні, процес ротації відбувається. Як він відбувається, це вже справа Генерального штабу, це вже справа головнокомандувача. Залишимо це їм, так? Тобто визначеність є в цьому питанні. Друге питання. Здається, хтось інформаційно намагається розповісти про те, де саме буде відбуватися операція. Якщо проаналізувати інформаційні повідомлення в цьому контексті, то найбільше згадується Харків. Харків чи Харківська область. Воно здається зрозумілим, тому що ми можемо називати будь-яке велике прикордонне місто, і Харків в цьому переліку буде найперше. Так. Лінія фронту, я не буду казати, скільки там кілометрів, це справа безпосередньо тих, хто знаходиться в оперативному командуванні, їм відніше, вони знають. Але вона не дуже далеко, як там. Те саме можна казати і про Запоріжжя.
Тому, якщо ми бачимо, що виходять, це ще не ствольна, і я сподіваюся, до цього не дійде, не ствольна артилерія, яка може вражати будівлі на відстані одного пострілу з пушки, з гармати. Але ми бачимо, що вони можуть, москалі, використовувати зброю, яку не можна просто збити фізично. Так, час підльоту дуже короткий, і тому це неможливо. А що стосується Харкова, то повторюсь, мені здається, хтось хоче нам про це розповісти. Я навіть припускаю, що, можливо, і ми хочемо про це розповісти. Ворог хоче про це розповісти. Я не знаю, де тут правда, і не буду навіть спекулювати. Для мене є офіційні джерела інформації. В даному випадку це інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України, генерал-полковника Олександра Сирського. Він на цьому тижні дав Укрінформу, і його безпосередньо спитали про Харків. Про Харків. Можете поставити на паузу, почитати всю відповідь. А я зацитую просто там середній абзац. Ми вже маємо досвід бойових дій у Харківській області. Нам вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту. Якщо росіяни рушать туди знову, Харків стане для них фатальним містом. І я вірю в це, так? Я вірю в цю заяву, і я сподіваюся, що так воно і буде. І саме в цьому, до цього мають готуватися наш ворог. В будь-яке місто, яке він прийде, він буде зруйнований. Мається на увазі наш ворог. Тому це також якась визначеність, так? Знову починаються ці фантазії стосовно того, де це відбудеться. Варіантів, направду, не дуже багато. Ми можемо говорити про схід, ми можемо говорити про північ, ми можемо говорити про південь. Хтось називає Суми, хтось називає Харків, хтось називає там Запоріжжя, хтось називає знову операцію на Херсонському напрямку. Це не має жодного значення. Значення має те, що з якими силами ми підійдемо і з якими силами підійде наш ворог. А у ворога не все добре. Мені здається, у нас краще. Чому? Це не якийсь недолугий оптимізм. Але трохи він є. Справа в тому, що, звичайно, ми зараз чекаємо рішення зі Сполучених Штатів. Там ситуація непроста вже, вибачте, півроку. Нагадаю, що в жовтні минулого року Байден вніс той законопроект, за яким рубиться. Республіканці все намагаються відтягнути цей процес. Їм це вдається. Вони знаходять якісь дивні приводи. При цьому Майк Джонсон, спікер Конгресу, робить вигляд, що він такий собі весь проукраїнський, але при цьому не виносить на голосування цей пакет для прийняття. І зрозуміло, там є голоси. І зрозуміло, що якщо б питання полягало тільки в тому, що не можна знайти якогось там законодавчого вікна, є там не більш важливіше питання, то це могло б мати своє пояснення, хоча теж невелике. Тому що може бути головнішим за збереження життя, долі жизни людей, мається на увазі нас в даному випадку. Тому це політична гра, вона продиктована Трампом. Всі про це все знають, всі поговорили про це. Ну, ось, здається, там Великодень, так, 8 квітня виходить Конгрес знову з свят і почне знову там голосування. Щось там добуде. Здається, вони знайшли якусь формулу. Окремо питання по Україні розглянути, але не будемо зараз про це говорити, тому що немає остаточного рішення. Так, є пусті заяви, які не підтверджуються фактично.
Є єдиний поки що законопроект, який передбачає допомогу для України, Тайваню та Ізраїлю. Його запропонував президент Байден. Все інше – це пусті балачки, ні про що. Чекаємо на вирішення цього питання. Але ми бачимо, що зараз все ж таки зброя іде до України, і дякуємо за це саме європейським партнерам. Європейці переналаштувалися, вони знайшли якісь можливості, про які, до речі, стратегічно не говорять. Ми досі не знаємо, звідки, точніше так, де саме наші браті чехи знайшли 800 тисяч снарядів, постачання яких, як я розумію, має розпочатися ось-ось. Франція демонструє просто шалені темпи допомоги, щось відбулося з Макроном. Неважливо що, важливо які наслідки. А наслідки для України просто колосальні. Зараз Франція, на мій хлопський розум, є лідером по допомозі серед країн Європейського Союзу. Франція, Чехія, німці, далі всі інші, поляки, зокрема, як би хто не ставився в світі останніх подій до них. Але це також наші брати, вони нам багато допомагають. Всі багато допомагають, але хтось допомагає трохи більше. І це також визначеність, тому що європейці зрозуміли, що дійсно намірів у Путіна інших, окрім зруйнувати Україну і підійти вже до них, тому що ця потвора, вона розуміє тільки мову сили, і навіть не цей штамп, я направду хотів сказати. Направду, якщо його логіка дій полягає в наступному, як мені здається, якщо він знаходить можливість десь тиснути, він буде тиснути, доки його не зупинять. Якщо його зупинили, все, він туди не сується. Якщо його не зупинили, якщо це все заходить в площину розмов, фантазій, стратегічних домислів, розмислів і все таке інше, він буде цю можливість реалізовувати, для нього не існує якихось там нюансів. Ну, наприклад, зараз там за 3 місяці в Європейському парламенті будуть вибори, і зрозуміло, він буде намагатися грати і там. Так, це інший фронт його війни, він буде, і зараз це відбувається, здається, в Чехії закрили видання, яке займалось просуванням російських наративів саме на європейську, здається, чеську територію і аудиторію, так, і вони знаходять гроші, вони знаходять ту п'яту колону, яка готова розповідати російські наративи і поширювати їх, нібито під виглядом там свободи слова. Це, до речі, велика, дуже велика історія взагалі про демократію, коли ми, умовно кажучи, у американців є перша поправка до Конституції, так, там, яка забороняє обмеження свободи слова. Так ось ми, як демократичні країни, в масі своїй, скажімо так, намагаємося зараз не відходити від цього принципу свободи слова. Я розумію всі нюанси, які мають зі свободою слова в Україні. Але зараз не про нас трохи. Так ось, в Європі це якби табу, так, забороняти свободу слова. А Путін цим користається. А Путін виходить з того, що, ну, добре, мені пофігу, але у вас свобода слова, ну, давайте я буду казати через свої рупори все, що вважаю за потрібним, про вас, які ви, і як ви помиляєтеся, що вас чекає, але ви ж не будете самі собі наступати на горло, тому що це ж свобода слова, ви ж самі про це говорите. І тому ми маємо, всі маємо переглянути якесь ставлення або якесь трактування, це, я не знаю, це велика дискусія, я, відверто кажучи, до неї не готовий
Звичайно, у нас знайдуться люди, у яких є рецепти на всі випадки життя. Знаєте, в монгольські часи у монголів була така історія, коли у них було, так би мовити, два законодавства. Одне законодавство для себе, а одне законодавство для інших, для ворогів, зокрема. І вони не перетиналися. І ти міг для себе дозволяти якісь вольності, в яких ти відмовляв ворогу. Ну, ось так. Це просто згадка. Але визначеність є і в цьому питанні. Путін використовує європейські привілеї, європейські права проти самої Європи. При цьому сам жодним чином в нього немає жодного сумніву в те, що він поступає правильно. Все. В нього немає сумління. Все. Він вважає так правильним. Європа не може, і Сполучені Штати, зокрема, трохи не можуть перебудуватися в цьому напрямку. І остання думка з цього приводу. Так, ми живемо в умовах Третьої світової війни. І наша визначеність полягає в тому, що ми в масі своїй з цим змирилися. Я розумію, що це буде справа істориків. І потім вони будуть, коли все закінчиться, дасть Бог, все закінчиться швидко. Ну, як швидко? В умовах історичного контексту, можливо, це є швидко. В умовах конкретної людської долі і строку життя не швидко. Це все ж таки займає немаленький шмат нашого життя, кожного з нас. Але так чи інакше, потім історики будуть встановлювати і встановлювати дату, коли це все почалося, коли можна говорити про першу початок Третьої світової війни. Так, можливо, це буде Мюнхенська промова Путіна, або анексія Криму, або там події 14-го року, взагалі ще до заходу зелених чоловічків. Можливо, це буде 24 лютого. Неважливо, важливо те, що ми вже живемо в цих умовах. Єдине, що нас відділяє від загального протистояння, це поки що невизначеність у відносинах між Китаєм і Сполученими Штатами. Щоб ми не думали, в даному випадку війна в Україні, війна проти України, війна за участі європейської зброї, це стратегічна, але в більшій мірі все ж таки тактичні події, які відбуваються на великій мапі. Це не теорія змови, це не конспірологія. Але в даному випадку війна вже йде. І москалі мають про це знати. І вони мають розуміти, що Третя світова закінчиться для них поразкою. Я, направду, до цього вів. Поки що ми намагаємось якимось чином, ну, навіть не ми намагаємось, а наші європейські і американські брати, вони намагаються закривати очі і відсунути від себе цю перспективу. Вони дійсно не хочуть, щоб вмирали їхні солдати. Так, цинічно скажу, для них найкращим варіантом є відкупитися від перспективи війни на своїй території, надаючи нам гроші, надаючи нам зброю, сподіваючись на те, що цим все і закінчиться. Але те, що Путін в своїй хворобливій фантазії не відступається від цього, і в цих діях він бачить слабину. Він бачить слабину в діях, наприклад, повторюсь, наших польських братів, для яких 39 секунд перебування російської ракети в польському повітряному просторі не є приводом для її збиття.
тут хоч яку логіку доклади до цього випадку, вона буде не на користь поляків. Ви не збили, тому що у вас немає можливості. Це буде говорити про те, наскільки ваші ППО здібні збивати цілі. У вас є можливості, але ви не захотіли, тому що не побачили, що ця ракета йде на якусь, на якийсь польський об'єкт. Добре, тоді ви змирилися з тим, що ну хай вона полетить на український об'єкт, пофігу, вдарить по Україні. Ну це ж війна, так, ну так відбувається. Ви не захотіли це збивати, тому що перелякалися і не змогли прийняти просто відповідальне рішення, боючись реакції Путіна, що ви свою, точніше, на своїй території зіб'єте російську ракету, і це може якимось чином розлютити Путіна, ну тоді навіщо всі ці громогласні заяви про Путіна як нового Гітлера? За такими заявами мають стояти дії. Я розумію, що ми такі розумні, тому що вже третій рік іде війна. І що для нас саме так ми сприймали Росію, політичний мейнстрім до 2014 року, він був саме таким. Щоб не зробила поганого Росія для України, ми сприймали це як неможливість дати відповідь, тому що ми отримуємо неадекватну, в рази більшу відповідь, і ми будемо страждати більше, ніж вони. Ми боялися, відверто скажемо. Було деяка кількість пасіонарів, які казали і про війну, які і казали про неможливість співпраці з Росією, які казали і про їх загарбницькі плани, все це було. Але це не було мейнстрімом. Зараз у нас це мейнстрім. Що має відбутися, щоб, наприклад, у той самій Польщі це відбулося розуміння, так що на своїй території можна збивати ворожі ракети, нічого з цього не вийде. Так? Ніхто не обуриться, не натисне ядерну кнопку. В кінці кінців це захист вашої території. Тому ця ситуація, вона доволі дивна. І я сподіваюся, що визначення, це головне слово сьогоднішнього випуску, визначення буде і настане і у наших європейських партнерів. Але головне, враховуючи потенціал, і коли буде перейдено той психологічний бар'єр, який зараз є, не дивлячись на всі події, не дивлячись на третій рік війни, він все одно є. Наші друзі з партнери, союзники, вони намагаються відсторонитися від цього. Вони не хочуть цього. І зрозуміло, це просте людське рішення. Ніхто не хоче вмирати, ніхто не хоче, щоб твої близькі, рідні були каліками. Так, або поверталися там без ніг, без рук. І все таке інше. Тому той самий Шольц, якби там ми до нього не ставили з його небажанням надавати Україні Тауруси, воно має своє якесь пояснення. Він собі в голові склав таку фантазію, що якщо він надасть Тауруси, це буде свідчити про участь Німеччини в безпосередньої війні. Леопарди 2 не є свідченням, а Таурус будуть свідченням. Ось Тауруси будуть бити по, не знаю, там, по Керченському мосту. І що? Шторм Шедоу б'є, Скальп б'є, і нічого. Ну, нічого ж не відбувається. Росія не оголошує Великій Британії війну, Росія не оголошує Франції. Так, вона по-хамськи, там щось відповідає французам і все таке інше, але це ж просто маргінали. Завершуючи це, Росія програє в Третій світовій війні. Вона не здатна протистояти військово-промисловому комплексу Об'єднаної Європи. І це також вони розуміють. Зараз це йде бравада, це йде політична, психологічна, інформаційна кампанія по залякуванню Європи. Варто сказати, що вона має свій ефект.
так і поки від цього навіювання звільнилась тільки Франція, і то тільки на самому високому рівні, так. Все, що стосується депутатів, партійців, вони поки що в ахієлі трошки, так, але в Макрон вже все зрозумів. Тому їм нічого не світить, я маю на увазі москалям. І все, що може бути для них, це тільки ганьба, сором, економічна втрата, нові смерті в їх сім'ях. І я не знаю, до чого це призведе. Ми вже давним-давно поставили хрест на якихось там внутрішніх ініціативах. Але щось має відбутися. Я не знаю, що. Я не знаю, як. Тому що будь-який привід, який ти не очікуєш, він несе якісь великі наслідки. Якщо пригадати, ну, взяти той самий теракт в Крокусі, то, ну, хто, окрім тих, кого попереджали, я маю на увазі російських всіх цих спецслужбістів, вони могли прорахувати наслідки. А фактично на Росії зараз починається громадянська війна між росіянцями та іншими. Причому інші тут всі. Дагестанці, таджики, вся Середня Азія. До того це були євреї, коли почалась операція проти Хамасу. І пам'ятаєте, на початку року 22-го, так, здається, ми багато говорили про внутрішній заколот всередині Росії, що вона, якщо може бути програш її війні, це зовнішній фактор, то вона може бути і зруйнована всередині. Ну, ось так і це і виглядає. Вони допустили цей теракт, вони його не попередили, вони з зневагою ставляться до інформації, яку їм надавали. Вони отримали ісламістський теракт в класичному вигляді. І зараз цей теракт ісламістів викликав внутрішню війну, внутрішній спротив на фоні незрозумілих планів по війні і взагалі диктатури, яку плекає Путін. Всі обставини для того, аби це все рухнуло к чортовій матері. На це будемо сподіватись, тому що немає таких шляхів, які б не допомагали Україні. Сподіваємось, це так чи інакше наблизить нашу перемогу. Так, і наблизить поразку Росії. Тому що вся ця історія, вона вже, вона має отримати логічне завершення. А логічне завершення полягає в тому, що поганці мають отримати покарання, а добрі, світлі люди – перемогу. На тому і стоїмо. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал «Чорна лампа». Час від часу тут я можу дозволити собі якісь міркування. Тому все буде добре. Тримайтесь. Переможемо.